Ось стадіон Далуш у Лісабоні. Це арена португальської Бенфіки, команда, яка зараз лідер чемпіонату Португалії. І просто зараз у ці хвилини тут займається Донецький Шахтар. Ось останнє передматчеве тренування перед поєдинком відповіді 1-16 фіналу Ліги Європи УЄФА. Це поєдинок дуже важливий для Донецького Шахтаря. Від нього залежить, чи пройде команда далі, чи гратиме вона далі у цьому турнірі після 1-2 поразки Бенфіки у Харкові. Звісно, поєдинок буде дуже важливий і рахунок дуже слизький і дуже непевний. Тому, як зізнався Луїш Каструшина на прес-конференції, налаштовувати свою команду на нічию чи тим паче на поразку він точно не буде. Тож, це поєдинок. Дуже цікаво, що це єдина пара у матчах 1-16 Ліги Європи, де грають два учасники Ліги Чемпіонів. Тому це матч команд рівня Ліги Чемпіонів. І точно буде дуже важливо і дуже важко тут грати. Ще одна цікава інформація. Бенфіка дуже добре грає на своєму стадіоні у Лізі Європи. Вона ніколи не програвала в цьому турнірі. Але кожну статистику можна порушувати. І Шахтар сподівається завтра це зробить.